Регіональна комісія відібрала 59 проєктів із 300 поданих з усієї області, ремонт чи реконструкцію яких профінансують з фонду регіонального розвитку. А лідером за кількістю погоджених об'єктів став Бережанський район, отримавши кошти на 16 інвестиційних проєктів. По одному об'єкту відремонтують в Козівському, Гусятинському, Лановецькому та Підгаєцькому районах. Найдорожчий інвестиційний проєкт – реконструкція дамби Тернопільського ставу. Кому й на що надати кошти? А це, нагадуємо, 93 мільйони гривень експерти розглядали впродовж місяця. Перевагу надавали тим районам, які запропонували найбільшу частку співфінансування з місцевого бюджету. В середньому понад 20% органи місцевої влади зобов'язуються додати до грошей з фонду регіонального розвитку. По обласних об'єктах 30% співфінансування, по районах в основному 15%, і Бережанський район запропонував 20% співфінансування. Якщо ви передивитесь, там в основному це ремонт там криші, вони невеликі в об'ємах, 200, 300, 400, 500 тисяч, і їх назбиралося досить багато, Може і забагато, але старалися так, максимально задовольнити побільше населених пунктів. Найбільше проєктів реалізують у сфері освіти. Аж 35 з усіх 59. Ці всі 35 проєктів – це є проєкти з елементами енергозбереження. В одних котли, в одних утеплення, в одних комплексне утеплення, дахи. Практично всі вони стосуються енергозбереження. В житлово-комунальній галузі 8 проєктів, що теж тішить, багато вдалося нам охопити очисних, які розпочато і продовжене буде будівництво. У сфері культури 7 проєктів. Найменше грошей з фонду регіонального розвитку виділять на реконструкцію об'єктів соціального захисту. Багато членів комісії не погоджувались з переліком представлених об'єктів, адже в списку не передбачено реконструкцію інфраструктури в об'єднаних територіальних громадах. Хтось висуває своє суб'єктивне бачення результатів відбору. 25 проєктів з 59 в одному виборчому окрузі, правда, він великий, там є 6 районів. Це, от дивіться ту табличку, подивіться, це трошки щось, не переховували суми, але це, ну, є там одна причина, що Бережанський район вирішив дати співфінансування 20% Бережанської районної ради, оскільки в них вільний залишок коштів є з минулого року. От. А чий цей округ? Ну, це округ нашого депутата Тараса Зиновича Юрика. Висували претензії і до процедури відбору проєктів, адже визначають пріоритетність об'єкта за бальною шкалою оцінки кожного члена комісії, а не шляхом обговорення та дискусії. Відтак, 140 об'єктів сьогодні залишилось поза бортом. Левова частка грошей з фонду регіонального розвитку цього року піде на кілька дороговартісних об'єктів. Це в нас далі йде продовження будівництва університетської лікарні, яка є базовою, яка є дуже потрібною для області. Однозначно її будівництво буде продовжуватись. Окрім того, цьогоріч розпочато виділено кошти для початку будівництва дамби міста Тернополя, продовження будівництва інфекційної лікарні, також ряду очисних, яких можна виділити. Це Лановеччина отримала на нові очисні кошти. Крім того, завершено в нас буде будівництво басейну в Козовій у школі, загальноосвітній середній школі.